Викривачі ж граблі. Цигарковий контрабандист вдруге попався на незаконному перевезенні сигарет через митницю. Чоловік обладнав в своєму авто спеціальні тайники. У газовому балоні автомобіля, а також у коробці передач правопорушник сховав 548 пачок тютюнових виробів. Сигарети та транспортний засіб вилучено. До слова, лише за останні вихідні працівники львівської митниці зафіксували 5 випадків незаконного переміщення сигарет.